Вітаю вас, мої неванильні котики. Сьогодні ми поговоримо на дуже пікантну тему. Чому чоловіки шукають кугар? Хто така кугар? Це жінка, яка старше за віком. Тобто кугар – це пума. Раніше називали мілфа, і досі так називають, через такий фільм, можливо, ви його дивились, «Американський пиріг». Там була мама Стіфлера, і ця абревіатура мілфа перекладається «Mother I would like to find» або «Mother I would like to fuck». Мені не подобається ця абревіатура. Чому? Тому що вона об'єктивує жінку, тому що вона ставить жінку, як у фільмі «Субстанція», що жінка винна. Вона винна виглядати дуже гарно, дуже молода, підтягнута і так далі. Тобто, наче суспільство тисне саме більше на жінок. Отже, чому чоловікам подобаються жінки старше за віком? Це може бути різниця в віці 5 років, 10, 20 років, різна різниця. Особисто я не вважаю різницю в 5 років дуже великою, що в ту сторону. Причини, чому приваблюють такі стосунки. По-перше, приваблює досвід і зрілість жінок. Старші жінки, вони зазвичай впевнені в собі, вони відбулися в кар'єрі, в житті, вони знають, чого і як хочуть. Вони вже не грають в дитячі ігри. Друга – це менше драматизму. Такі жінки часто не шукають чогось серйозного, або навпаки, вони кажуть, що я не шукаю розваг, я шукаю серйозні стосунки. Тобто вони не створюють емоційних гойдалок, не створюють емоційних драм. Сексуальна сумісність. Якщо в чоловіка пік лібідо приходить на 25 років, тобто 20, 25, 30, то у жінки навпаки в 35-40. І вони ось тут зустрічаються, тобто старша жінка і молодий чоловік. Вони можуть експериментувати, тому що старша жінка, кугар, вона більш відкрита до сексуальних експериментів. Також психологічний фактор. Інколи деякі чоловіки вважають, що вони такі альфа-самці, такі класні, коли вони можуть завоювати жінку старшу за себе. Тому що ця жінка, навпаки, потребує більш таких сміливих дій, більше вкладень, і тому це хибне уявлення, коли думають, що якщо жінка старша, значить не треба за нею, не треба залицятися, не треба докладатися, в тому числі і фінансово. Які можливі проблеми в таких цікавих стосунках, пікантних? Може бути просто фетишизація старших жінок, а не справжній інтерес до неї як до особистості. Тобто молодий чоловік об'єктивує жінку з різних причин. Це може бути він, наприклад, егоїст, і хоче плекати своє его, да, свою самооцінку піднімати за рахунок того, що подивіться, я із старшою жінкою. Можливо, він хоче щось вивчити. Да? Він надивився порно, про порнозалежність, дивіться мої інші ролики, він надивився порнографічних роликів, і тепер він шукає, де потренуватися. І таке буває. Тобто відбувається фетишизація, об'єктивація жінки. З іншого боку, і старша жінка, я знаю такі ситуації, коли старша жінка об'єктивувала молодого хлопця. Хлопець був закоханий, він планував будувати з нею родину, сім'ю, а жінка використовувала його лише для інтимного задоволення. Отже, коли йде з одного боку або з двох боків використання, це не є добре. Що може також бути? Коли чоловік шукає жінку, виходячи з корисливих цілей, які це може бути? Це може бути житло, це може бути робота, бізнес, фінансові вигоди. Наприклад, таке називається, всі, можливо, чули, шугар-мамі. І навіть існують за кордоном такі сайти. Отже, багато хто чув про шугар-деді. Це коли чоловік старший, і з ним молода модель, дівчина, яка з ним зустрічається зазвичай через фінансову вигоду. І дуже багато засуджень є від суспільства на цю тему. Але існує і ситуація навпаки, коли чоловік використовує жінку, шугар-мамі, для того, щоб піднятися по кар'єрній драбині, для того, щоб отримати фінансову вигоду, житло, машину. Часто це дуже співзалежні важкі стосунки, і такі були в моєму досвіді, коли чоловік використовував жінки положення, її становища, її фінанси, її картку, її машину, і повністю вона йому підкорялась. Тобто там були співзалежні стосунки. Тобто чоловік в даному випадку використовує жінку як фінансову вигоду, тобто як шугар-мамі, таку солодку мамочку. Що може ще відбуватися, коли деякі люди засуджують такі стосунки, тобто через стереотипи в суспільстві? Чомусь вважається, коли молода дівчина зустрічається з багатим папіком, так, через вигоди, да, вигода з одного боку, вона йому красу молодість, і там гроші, становище і так далі. Це менше засуджується в суспільстві, але ж коли молодий хлопець зустрічається з старшою жінкою, більше засуджують в суспільстві, обговорюють, всякі ярлики клеють до них, стереотипи і так далі. Також вони можуть зустрітися з таким тиском.
Що може бути добре? Якщо є в таких стосунках взаємний інтерес, хобі, обидві сторони отримують задоволення від стосунків, і моральне задоволення, і інтимне задоволення, і такі стосунки можуть бути довгими і тривалими. І я знаю такі випадки. Не обов'язково народжувати дітей. Хтось народжує вже в такому віці, хтось відмовляється, хтось заводить цуценятка замість дитинки і так далі. Тобто люди самі вирішують, як їм комфортно. Якщо чоловік щиро цінує жінку, і жінка його щиро цінує, а не просто чоловік, наприклад, полював на когось старшого для розваг, то такий прогноз і такі відносини можуть бути дуже класними і дуже такими стабільними. Я не кажу про випадки, коли йдеться про грумінг. Подивіться мої відео про файли Епштейна, де я розбираю більш детально. Я не говорю про випадки, коли, наприклад, їй чи йому 16-18, а партнеру 30 років. До речі, в Австралії була засуджена вчителька, яка розбещувала свого учня і завагітніла від нього. Тобто в неї був чоловік, перша дитина від шлюбу з чоловіком, і вона розбещувала неповнолітнього, від якого сама завагітніла. Її посадили в тюрму. Чомусь вважається, що розбещувати зазвичай можуть тільки чоловіки, як Епштейн, але бачите, є випадки, коли і жінки займалися розбещенням. Що ще можна сказати? Чим старше ви становитесь, тим менше помітна оця різниця в віці. Чому? Тому що людина дорослішає, вона готова брати відповідальність. Наприклад, коли йому 30, їй 40, то, на мою думку, це не дуже велика різниця. Коли ж їй 20, йому 30, бачите, тут уже виникають питання. Але все ж, звичайно, ми опираємось на кримінальне законодавство, на вік згоди, ми опираємось таки на здоровий глузд, на взаємні почуття, інтереси, і щоб людина могла усвідомити і зробити виважене рішення. Тобто зараз в коментарях, можливо, напишуть, а я знаю, от вона в 15 років вийшла заміж, одружилась, народила дітей, і вони досі живуть. Так, я знаю такі випадки. Але є такі випадки, коли, наприклад, їй 16, 17, 18, йому 30, в нього одна жінка, друга, третя, купа дітей, він не виплачує аліменти, і там пішов клубок. Зазвичай ми можемо побачити у таких там програмах, як у Суханова. Ну, мені здається, що люди або інфантильні, або жінка, чоловік хотіли втекти від родини, тому що коли дисфункціональна сім'я, коли йдуть там конфлікти, дуже часто такі діти, я б ще підлітки, вони тікають з сім'ї, зазвичай це дівчата, і вони починають жити з чоловіками, які старші. Не через те, що вона його любить, не через те, що вона усвідомлено прийняла це рішення, а через те, що вона хотіла втекти від батьків, які її аб'юзили. Ось таке буває. Тобто все індивідуально, все дуже унікально, і треба розбиратися в конкретній даній ситуації. Але основне правило таке, що чим старша людина, тим вона більш усвідомлена вже відноситься до свого вибору, тому що життя кінечне, і хотілося б прожити з партнером, який тебе розуміє, який тебе підтримує, з яким у тебе любов, і це не дивитись один на одного, це дивитись в одну сторону. Тобто у вас загальні, спільні інтереси, спільний побут, можливо, спільні друзі, знайомі. От коли ви формуєте оце коло вдвох і вам комфортно, то це дуже гарний прогноз для таких стосунків. Що значить шукати кугар? Давайте підсумуємо. Це не добре і не погано. Все залежить від ваших намірів. Якщо ви щиро любите один одного, якщо у вас гармонія в інтимних стосунках, якщо є взаємна повага, інтерес, взаємне хобі, інтереси, можна не зважати на стереотипи в суспільстві, як я кажу, хай вони і заздрять, і займаються своїм життям, тоді прогноз дуже гарний. Але якщо це робиться з корисливими поверхневими інтересами, то стосунки можуть бути короткотривалими і безглуздими. Напишіть, що ви думаєте за такі стосунки, чи мають вони право на існування, чи, можливо, у вас були такі стосунки, чи стосунки з молодшим чоловіком, чи стосунки зі старшою жінкою. Пишіть, які теми в коментарях ви хочете, щоб я розібрала. Підписуйтесь на мій секретний телеграм-канал, на мій інстаграм, на мій ютуб, ставте вподобайки. Можете задонатити, кому подобається моя робота, тому що YouTube не монетизує. Будь ласка, будьте активними в коментарях, в лайках, перекидуйте знайомим друзям, не соромтесь, для того, щоб в Україні розвивалась сексуальна освіта і просвіта.